Все на місці. Так що запрошуємо вас дуже щиро. А це професор Кілерман. Але 35 тисяч випускників, які працюють сьогодні по всіх куточках, в тому числі в Нью-Йорку. Три найвищі послуги в пожежному нагляді – це випускники нашого навчального заводу. І сьогодні інтерв'юють, тобто інспектують тих, хто приходить і приїжджає з України, хоче працювати там. Це якраз вони ті, хто сьогодні працює, мали найвищі посади. Ваша величність, пане посол, вітаємо вас на теренах Галицької землі у стінах Львівського державного університету безпеки та діяльності. Прийміть хліб та сіль. Щиро вам дякую. Так, візьміть. Якщо можна коротко якусь історію чи невеличку презентацію навчального закладу, з вашого дозволу. Ну, його правильна назва – Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, який відноситься до Державної служби України. Нещодавно був це самостійний урядовий орган. Київське пожежно-технічне училище, яке в 1947 році було створено і в 1954 році дислоковано до Києва, до Львова з Києва. І Київське пожежно-технічне училище перейменовано у Львівське, а потім вже відповідно трансформація його в інститут при Міністерстві внутрішніх справ, бо всі свої основні історії, то ми відносилися до Міністерства надзвичайних ситуацій. От тільки в проміжку з 2003 року по минулий рік відносилися, були самостійною, скажімо так, одиницею Міністерства надзвичайних ситуацій. Працює 159 кандидатів наук і 24 доктори наук самих різних профілів, функціонує, як я вже казав, ад'юнктура і докторатура, здійснюється захисти. Три наукових спеціальності – це управління проєктами і програмами, також пожежна безпека і теорія і методика професійної освіти. І дві спеціалізовані вчені ради, ради з захисту дисертацій – це управління проєктами і програмами, і пожежна безпека. В складі університету Вінницьке училище професійної підготовки і ліцей, тобто від учня, ліцеїста і до доктора наук, бо в складі університету працює ад'юнктура і докторантура, здійснюється захист дисертацій, наукові дослідження. 68 мільйонів доларів у різних формах підтримки України. Фінансова підтримка для бюджету, це і поодинокі програми, скажімо, там технічного співробітництва по лінії міністерств, це також гуманітарна допомога, я був минулого тижня в Дніпропетровській області і там відвідував організації, які приймають переселенців в перших днях їхніх, і надають психологічний матеріальну підтримку, але також підтримку, як ви згадали, обороноздатності України, чи то через форми, чи то через формі там обладнання потрібне для і Міністерства внутрішніх справ, і Збройних сил України. Те, що ви згадували якраз знешкодження вибухових матеріалів, це тема, яка також нас хвилює, так що я радий би довідався протягом нашого обходу більше про ваші плани у цій
галузі і взагалі про діяльність вашого університету. У нас використовується комп'ютерні технології. На даному етапі програма передбачає, що вона випускає далі, поки не вибереш правильно відповідно. Зараз маю виробити, що буде площа пожежі, що середньому плані об'єднання. Пане посол, я не знаю, ви звернули увагу, що ми маємо напрям підготовки, спеціальність, який називається управління інформаційною безпекою. Оце якраз будемо вважати, що ті, хто принесе користь державі з точки зору захисту інформації в банківській справі, в будь-якій, і те, що стосується безпеки життєдіяльності, от управління технологічними процесами. Комфортне бібліотечне середовище утворює два комп'ютери, два читальні, абонемент і зал для аудіоти. Працює програма «Український фондовий день бібліотеки», яка дає оперативну можливість. Власне, це дає можливість нам проаналізувати ріст активності. Може тут переглянути, може скопіювати, якщо захочуть окремо, але це вже за невеличкі копійки, бо воно обходиться в папірі. Надзвичайно дорого. Виходить, має напрямок мікроелектроніка до цього. А якщо вони так розуміють, це нас, тобто починаючи від телефонних апаратів. Є різноманітні електроладдя, які використовуються що в промисловості, в тій лабораторії досліджуються. І причини пожежі, починаючи від загальних понять електротехніки, звідки можуть виникнути, і проводяться лабораторні роботи. Тепер лабораторні роботи вже проводяться комп'ютеризованим способом, але в той же час, щоб реально оцінити, що можна горіти, проведені і приклади реального обладнання, щоб наш випускник він прийшов, він бачив, що то таке, і міг реально оцінити, звідки виникає небезпека. Добре, дякую. Степане посол, вашій увазі пропонується огляд експозиції в музеї історії університету. Вибачте, скільки ви часу? 4 хвилини. 4 хвилини. В цьому залі ми даємо історію самої події. Прошу вступити час зараз. Після другого року ми стали учимся площадь дислокований до Львова, Субродівлівка, іменований у Львівській. У 2001 ми стали інститутом, де 150-метрових кубів до сколько реактивного графіку. Працювали хто 5-7, хто 15-20, інші коли зробили розвідку, тут було 50-100, 150-200, 40, але їх немає. Нітішин, Хмельницька область, Молдавані, Ваня Блажко і білорус Саша Синтіцький. А це наші офіцери, ліквідати, як учасник. І тут ми розповідають про подиві. Цих хуліганів затримали балерин, цих хлопчика з підпоїзда витягнули з руки, ноги залишився. Будучи інвалід, закінчив і вам покоронувався. Цей двох бандитів затримав ще бангера, цей 4 людей на пожежі спас. Героя. Цей 5. І 45 вихованців стали генералами. І на лекціях, і на практичних заняттях студенти мають змогу відповісти на запитання. Це можна працювати і в режимі автономного центру. Здати відповідь на запитання, повернути окей, після цього. Як я знав. А вже питання, що можна зробити всі наші автономки. На занятті нам розробляється анімація, проанімовано принцип роботи вузлів агрегатів. Але вже питання, що це робота анімації на вступній аудиторії. В 30 кілометрах біля Львова, а інший на Україні. Добрий день. Тобі уламки радіоактивні і повертатися назад. Отих з тих, що троє. Скажімо, тестування йде, вони швидкі такі, це розроблені нами, вони такі наші.
нашим навчальним закладом на основі психологічних тестів. У психолого-тренувальному центрі, як вони себе поводять, коли є перешкоди. То він зараз підрядяється? Парамедика або санісвітер. Відповідно, для кожного робочого місця передбачено програмне забезпечення. Відповідно, всі, хто сюди заступають, проводять підготовку. Таке програмне забезпечення встановлено і на кожному автомобілі, які виїжджають у нас на виклики. Далі ми маємо список хімічно небезпечних речовин. В базі даних близько більше 600. Ми можемо побачити систему слідування автомобіля. В нашій автомобілі обладнано системами GPS-навігації, GPS-трекерами, і ми бачимо повне відслідковування вчорашньої пожежі, яка відбулася. Швидкість руху, маршрут руху – це дає нам можливість повністю відслідковувати час, швидкість, місце знаходження. Загальна уява. Одним словом, суть полягає у тих, у цієї бази даних, що ми звідси отримуємо на місце події, на бортовий комп'ютер, значить, інформацію про те, наприклад, розлилася ртуть. Значить, пригаємо на спину, вільно в кишенях, провіру, нічого немає. Нема все. І ласка, можна. Приймаємо. Команди. Для авіатування десь якоїсь реальності положення. Так, абсолютно точно. Є спеціальні конструкції, які висовуються, вмонтовуються там біля, як сказати, підвіконника, де сильний батальйон. І він вилазить метр місцем. А от гелікоптер видачний, який над водою багатьох. От це от. Його величність, посол, надзвичайний повноважний посол Канади в Україні Роман Ващук. Взагалі питання безпеки, я думаю, так само, як це ви у вашому університеті розумієте, так само і в нас в Канаді, це поняття дуже широке. Його можна часом занадто пробувати розтягати, тобто якось то, що у нас називається securitization, чи так сказати, перетворення всіх сфер життя в безпеку. Ну, вони якось так чи інакше відносяться, але я думаю, що у вас знайдений також цей правильний баланс тих питань, які відносяться якраз до забезпечення життєдіяльності населення України в нормальних умовах і в сьогоднішніх надзвичайних. Покращити ситуацію в цій сфері. Якщо дозволите, ще з вашої ласки таке малесеньке питання додаток. Я недавно бачила ваше інтерв'ю, ви там дуже тепло відгукнулися про Богдана Веселовського, нашого земляка, який потім був на еміграції. Які ваші музичні вподобання, яку літературу ви читаєте, може маєте улюблену письменника, певно? Що можна? Дякую. Мені здається, що Україна самим феноменом Майдану, тим з вибухом також активності інформаційної в соціальних мережах, багато зробила сама для просування свого іміджу, так сказати, неформальним чином. І від курсантів та студентів нашого навчального закладу хотіли б подарувати вам цей гравірований планшет з фасадом нашого університету на пам'ять. Стільки намучилися сьогодні зранку, показуючи все, що робили, встаючи, сідаючи знову, коли ми проходили попри зал.
Максим. Дякую вам, пане професоре.